Донеччина, Краматорськ – це зараз умовно глибокий тил, але це не значить безпека. Її зараз немає ніде в області, просто інтенсивність обстрілів трохи знизилась, але тепер прилітають більш потужні ракети. Слышу, як бахнуло і стекла посипались, а я й думаю, бідні люди, підхожу к своєму дому, а воно і мене окна розбите. Отоплення нет, от це як відключали світ, уже три дні нету цього. А тепер от представте, і холодно, і кошмар, де його що брати? Я була в туалеті, слышу, як бахнуло, в мене задержало все. Когда сижу, ну раз, что окна повертали здесь. У меня нормально. Ну ничего. Слава Богу. Краматорськ потроху відходить від потужного відключення енергії. Повний блекаут, майже півтори доби без світла, води, тепла та зв'язку. А тепер і в страху. Вона, звісно, напугалася. Звісно, як вона не може напугатися? Я сама спугалася, здорового чоловіка, і тут спугалася. Так живе тила, ось так звучить передова. Гусеничні машини – це, мабуть, найбільш прохідний зараз транспорт. Сильні опади знизили мобільність майже всіх видів військ на передовій. Тож саме на гусениці лягає важка задача – прикривати своїх вогнем. От ВРП. Застрягає гусянка, тяжко її під гору, допустимо. Але все одно їде. Болото кидає болотом, от бачите, яка вона. В болоті вся. Ну, ми все-таки робимо, що в наших силах. І болото не болото, грязні не грязні, а на піхоту прикривати треба. Та навіть попри те, що передова гримить, Віктор гумору не втрачає. Зараз ми чуємо танки, артилерію і стрілку. І стрілкотня, так. Да. Це танк, так наш, є тут танк виїжджає, прикриває піхоту. І чути, і Беха там робила, теж прикривала піхоту. Ну і соответственно ж арта, це ж боги війни. І вони будуть працювати, арта по арті, а ми посерединки. Ловимо і від них, звісно, дають вони всім. Ну, і на Бехи, звісно, попадали. Було у нас випадки, що трошки підбили нам машинку. Ну, нічого, справилися. Попри значні сили, які Росія кидає на Донбас, український схід важкою ціною, але тримає оборону. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.